Синій кит – найбільша тварина у світі. За один прийом він може заковтнути планктону на 500 000 калорій. Цим тваринам потрібно надзвичайно багато їжі, а це означає, що чинники, які заважають їм нормально харчуватися, можуть мати критичний вплив на популяцію цих ссавців. Саме з цих міркувань вчені вирішили з'ясувати, як впливає на цих морських гігантів шум, пов'язаний із діяльністю людини. Для цього треба було ретельно дослідити поведінку китів. Зробити це можна за допомогою сенсорів, які відстежують маршрути пересування тварин. Почепити на кита сенсор – справа нелегка. Для цього треба максимально наблизитися до кита, що доволі проблематично. Результати дослідження вражають. Кожен сенсор записує всі рухи тварини, складаючи маршрут її пересування у воді. З'ясувалося, що коли кити чули звуки ехолокатора кораблів, то припиняли полювання у прилеглій зоні та відпливали подалі. Окреме дослідження, під час якого вчені спостерігали за китами-дзьобурилами, показало, що ці морські істоти реагують на ехолокатор ще гостріше. Кити-дзьобурили – глибоководні ссавці, які полюють на кальмарів на величезній глибині і лише зрідка випірнають на поверхню ковтнути повітря. Вчені з'ясували, що кити-дзьобурили часто гинуть після військових навчань із застосуванням ехолокаторів. Науковці кажуть, що ці два дослідження вкотре довели. Шум, пов'язаний із діяльністю людини, негативно позначається на великих морських ссавцях. Дослідники радять військовим уникати навчань у критичних для китів зонах, наприклад, там, де вони харчуються. Адже природний звук відіграє важливу роль у світі морських істот, а штучний шум, спричинений людською діяльністю, може бути більш небезпечним для них, ніж ми вважаємо.